продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами Іван Міглазов. Вітаю усіх, хто дивиться нашу програму. І цієї години зі мною у студії політолог Валентин Гайдай та кандидат політичних наук Андрій Дацюк. Чи стануть українці багатшими наступного року? Продаж землі іноземцям в уряді хочуть обмежити. Зеленський вимагає детектор брехні для депутатів «Слуги народу». Цю годину розпочнемо з прогнозів. Наступного року економічні показники України можуть покращитися. Мінекономіки очікує у 2020 році зростання ВВП за консервативною оцінкою на 3,7%. За оптимістичною – майже на 5%. Такі цифри озвучив сьогодні заступник голови відомства Сергій Ніколайчук. Також міністерство перегляне прогноз щодо інфляції в бік зменшення. На кінець наступного року вона складатиме 5,5%. Ці показники українські урядовці нещодавно обговорили з міжнародними партнерами в ході візиту до Вашингтона. На наступний рік ми очікуємо деяке пришвидшення зростання до 3,7%. І знову ж таки, тут якби порівняно з попередніми прогнозами, і ми переглядаємо, і Мінекономіки переглядає свій прогноз у бік підвищення. І так само у бік підвищення ми очікуємо, що переглянуть свої прогнози і МВФ, і Національний банк, який має в четвер оголосити свій прогноз і на цьому тижні. Ну і також світовий банк вже, як ми свій прогноз дійсно переглянув і опублікував зараз прогноз на наступний рік 3,7% зростання. Однак, якби ці темпи, якби це те, що ми якби закладаємо в наш базовий сценарій, ми ще якби обговорювали із колегами із Національного банку, із міжнародних фінансових організацій, варіанти структурних реформ, покращення бізнес-клімату, які можуть призвести до формування навіть більш оптимістичного сценарію. І якби у такому разі якби темпи економічного зростання можуть бути набагато вищими в середньостроковій перспективі. Хочу нагадати всім нашим глядачам, що ви можете подзвонити к нам в ефір з вашими питаннями. І телефонуйте на безкоштовний номер, а також ставте свої питання на сторінці телеканалу «Київська Русь» у Фейсбук. А ми переходимо до обговорення саме цих дуже оптимістичних прогнозів. Будь ласка, пане Андрій, як ви вважаєте, наскільки наше зростання ВВП 3,7%, а може навіть і більше, за рахунок саме чого? Ну, от за рахунок чого, мене також це цікавить. Саме... Всіх цікавить чомусь, ви розумієте, я всіх питаю, ніхто не може відповісти. Проте тут питання реального сектору економіки. Наскільки у нас будуть приходити інвестиції в реальний сектор економіки, наскільки у нас буде йти відповідно і зростання. Бо просто так заявити, що там 3,5%, там 5%, далі, наскільки будуть вдалими економічні реформи по спрощенню і для бізнесу, щоб вести успішно бізнес, тому що це питання бізнес-омбудсмена, зокрема, в Україні, і відповідно законодавчого закріплення, це питання спрощення дозвільної системи, це питання сприяння бізнесу не в тому контексті, що перевірки відміняти, так? Тому що я як споживач хотів би споживати якісні товари і послуги, а не все для бізнесу, а не для споживача. Тому що в нас виникали проблеми, коли там попередні роки, коли в Росії кінотеатри горіли, потім виявлялося, що в нас не перевіряли вже дуже довгий період часу. Тому ось такі моменти. І ще тут іще одне питання. Можливо, сподіваються на продаж землі і прихід інвестицій в агросектор. Це також ринок землі, можливо, сподівається знову ж таки на збільшення валового внутрішнього продукту. Питання, тут багато виникає питань. Так, Україна знову ж таки військово-промисловий комплекс має досить. За роки війни він певним чином
наростив свої потужності. Хоча мені багато хто може заперечити по різним галузям військово-промислового комплексу. Так? Проте все ж таки ми випускаємо військову продукцію. Ми можемо виходити з нею на ринки. І ми виходимо на ринки. Проте є проблеми з тим же і заводом Антонова, який випускає продукцію так званого подвійного призначення. Є багато запитань, є багато ініціатив всіх обкладати податками, ввести касові апарати. Навіть таксистам, так. Виникають мітинги малого і дрібного бізнесу проти цього. Багато питань, наскільки ці люди залишаться, чи не фізичні особи-підприємці не припинять свою діяльність внаслідок цього. Тут мені важко сказати, проте за рахунок чого. От такі варіанти можуть бути. Якщо це сподівання на ринок землі, то тут багато є ризиків. А ми перейдемо потім до цього питання, тому що в кожному ефірі ринок землі – це саме головне питання, дуже важливе, дуже гаряче. А зараз ми хочемо почути нашого глядача. Будь ласка, ви в ефірі, задавайте питання. Добрий вечір. Треба, щоб земля в Рубіковій Сочі попала в Росії. Через Галицькову схему, щоб ніяк не попала. Вона може вступити в Україну. І за війна нам свій газ забула. Зачем покупав в Росії? Задавайте питання. Питання зрозуміло. Чому ми купуємо російський газ, так? Зрозуміло, зрозуміло. Ну, бачите, ми тільки що перед вами, ми... Чи не попаде, перефразуємо, чи не попаде Росії, так, ця земля? Да ні, тут багато є також суб'єктів, які дивляться на цю землю. Тому Росії, ну, в нас зараз ризики, піднімається питання про консорціум по нашій газотранспортній ГТС українській, яку... Створення незалежного окремо оператора. Є, так, незалежного оператора. Скажу, окремо. Що це дуже-дуже велика корупційна складова. Так, це одне питання. Друге, що паралельно йдуть заяви Віктора Медведчука, що це реанімувати ідею, що за Кучми була, тристороннього консорціуму по управлінню газотранспортною системою України. Росія, Україна і Європейський Союз. Проте в умовах збройного конфлікту з Російською Федерацією і окупації території це виглядає принаймні, ну, м'яко кажучи, дивно. Проте такі ідеї в нас лунають і, знову ж таки, під це готується законодавство. Не під це, а під окремо оператора по управлінню українською газотранспортною системою. Знову ж таки, тут ми впираємося в ті реформи і зміни в законодавстві, які можуть дати той профіт поштовх бізнесу, а можуть та все ж таки пригальмувати. Ви знаєте, я проживаю вже від народження в Україні, ми перебуваємо в стані перманентних реформ. Ще з часів Горбачова. Тільки чому все гірше і гірше. Ну, ви бачите, ще УРСР почав Горбачов перестройку. І далі ми реформуємо. Незалежність України, назвіть мені президента, який нічого не реформував. Будь ласка, давайте, пане Валентин, як ви вважаєте, чому ми купуємо газ в Росії, коли, наприклад, нашого надра газ, це надра по конституції українського народу належать, вони 2000 гривень коштують, я вже про це казав, і ви всі знаєте, але ж кожен українець чомусь його зобов'язують платити по риночній ціні, це 8500 вище. І глядач зараз питає, чому ми зараз не можемо наш український газ використовувати? Чому ми нові? Ну, український газ, він використовується взагалі-то, тільки не в тих об'ємах. Дійсно, була стратегія ще, по-моєму, за часів Кучми, коли передбачалося, до речі, десь, по-моєму, на 2020 рік уже повністю вийти на власне забезпечення власним газом, да, українського видобутку. От. Але ж, як ми бачимо, ситуація зовсім інша, тому що 10 років назад був підписаний той самий контракт на постачання газу, так? От,
було багато там дискусій, потім посадок. Да? От, і зараз цей контракт закінчується. От, що далі? Ймовірно, що він все ж таки буде продовжений, принаймні якийсь прихідний контракт, якщо не домовляться до кінця цього року, а такі є підстави стверджувати, що не домовляться. Я думаю, що, знаєте, все ж таки певною мірою ми залежні від постачання газу з інших країн, чи будь-то Росія, чи будь-то норвезький газ, наприклад, чи американський скраплений, який має піти до Польщі через термінал Свіноустя. От, розумієте, просто власною газотранспортною системою і взагалі галузю треба займатися було іще років так 15 назад. Але ж, вибачте, були ряд зацікавлених кіл і в Україні, і в Росії, яким було вигідно саме з Росії транспортувати газ. Не тільки транспортувати, а й купляти, власне. От. Але дійсно, я повторюю цю тезу, з якої я починав, що передбачалося от на цей період вийти на повне забезпечення власним газом. І, до речі, такі можливості є. От, це, до речі, можна навіть подивитися і ширше. Це не тільки природний газ, це і сланцевий газ, який зараз його поклади є на Донбасі, до речі, на підконтрольній території зараз Україні. Було б лише бажання. Поки що бажання немає і немає чіткої стратегії у нашого уряду. Тому що, коли я побачив його програму приблизно місяць назад, я зрозумів, що там йдеться за все хороше проти всього поганого. А якоїсь конкретики немає. Тобто ми зробимо, ми досягнемо, ми хочемо і так далі. А яким чином, який механізм, вони не зазначили. Де візьмуться ці багатомільярдні інвестиції в доларах, мається на увазі, да, в нашу економіку. Ось, де візьметься цей самий баснословний зростання ВВП, яке нам декларував пан Гончарук і так далі. 40% за 5 років. Да. Тут ми бачимо зовсім інші показники декларуються на наступний рік, власне. От, знаєте, я, можливо, скажу якусь просту істину, але без пошуку альтернативних ринків збуту, не лише це має бути Європа, а, наприклад, там країни Латинської Америки, там Азії і так далі, арабський світ. У нас не буде реального наповнення бюджету. Якщо не буде реального наповнення бюджету, відповідно, і не буде зростання ВВП і доходів населення. Це, по-моєму, елементарна істина, яку знають, мабуть, кожен школяр. Мені так здається, я сподіваюся. Чи знає це Гончарук, на відміну від школярів, я не знаю. От зараз, наприклад, наш президент перебуває в Японії на інтронізації імператора. Та? Була його зустріч із президентом Бразилії. Дуже добре, я вітаю. Ніби домовилися про співпрацю в космічній галузі, в торгівельній галузі. Було б гарно, якби відбулися візити двосторонні Зеленського в Бразилію і президента Бразилії в Україну. Тому що потенціал дуже величезний. А ми, знаєте, або дивимося інколи, як баран на нові ворота на Росію, або на Європу. А інших векторів ми не помічаємо. Хоча, я повторюю, під носом у нас Туреччина, з якої колосальні є можливості для співпраці будь-якої різноманітної, економічної, там, енергетичної і так далі. Арабський світ, Китай, Індія, Латинська Америка. Ці вектори практично ніколи не розвивалися. Щось там Кучма, там, я перепрошую за такий вислів, намацував, да, при своєму президентстві якісь вектори альтернативні, але до якогось конкретики не доходило. Я ж кажу, що ми або дивилися постійно або на Росію, або на Брюссель, на Європу. Ось. А треба розширювати свої горизонти економічні, торгівельні і так далі. Від цього і залежить наповнення бюджету. Тому що, ну подивіться, ми вичерпуємо всі квоти, у нас діє так звана зона вільної торгівлі з ЄС, да, вже не перший рік, але ми всі квоти вичерпуємо в перші місяці нового року. Ну, 2-3 місяці, до речі. Так, і потім виникає питання, що це за така зона вільної торгівлі, яка працює тільки в одному напрямку, коли товари і послуги з ЄС заходять на наш ринок, а наші послуги, ну, вони отримують такі жалюгідні якісь там льготні умови, да, пільгові умови, що вони вичерпуються за буквально там кілька тижнів чи, може, місяців, розумієте? Тому треба поглиблювати співпрацю з іншими країнами.
от, з іншими векторами. От, і від цього буде залежати і притік інвестицій. А іще дуже важливо, чого боїться іноземний бізнес і капітал. Він боїться війни, він боїться корупції, він боїться рейдерства. Оці всі три чинники, вони зараз присутні в Україні. Тому, безумовно, якщо у нас поки навіть в такому млявому стані буде конфлікт на Донбасі, поки у нас буде фактор корупції величезний і фактор рейдерства, сюди ніколи не прийде нормальний інвестор. Вони просто будуть тікати звідси або не заходити. Тому тут питання до влади. Якщо вона ці всі питання вирішить, розширить наші горизонти економічні, торгівельні, та якщо вона приборкає корупцію, тому що скільки вже органів створено, антикорупційний суд, НАБУ, САП, НАПЗК, а користь? Є окремі функції антикорупційні у СБУ досі, у поліції, у ГПУ. От. Якщо все це зробить уряд, то чудово. У нас тоді буде і зростання ВВП. Я не знаю, там на рівні 40%, як обіцяв Гончарук, може і не 40, да, звісно. От. Але воно буде. Якщо цього не буде, не буде наповнення тоді бюджету. І просто це буде лише байки чергові про чергове покращення, які нас годували і про Порошенко, там частково про Януковича і так далі. Мені з цього приводу пригадується ще, як стільки антикорупційних органів, що сам президент закликав людей, зробив ролик, звертатися до Національного антикорупційного бюро в випадку, якщо у вас... Це популізм, мені здається. Так, мало того, що популізм, так, це не повноваження НАБУ, там побутова так звана корупція, якщо там якийсь викладач вимагає, чи хтось вимагає хабара на такому низькому рівні, $200 вимагають, то хабара там чи 10 тисяч гривень, це не повноваження НАБУ. Речниця НАБУ виступає, пояснює, каже, звертайтесь до ДБР. Дивимося відповідне законодавство про ДБР, і там також топ-посадовці і співробітники там структур сектору безпеки. І знову ж таки не підпадає. Тобто самі представники правоохоронних структур і сам президент можуть плутатися, кому до кого звертатись, коли звертатись громадянину. В цьому випадку, наприклад, до Національної поліції. Насправді є такі проблеми. І тут ще важливий момент, що так, війна, збройний конфлікт з Російською Федерацією збільшує, це є поняття інвестиційних ризиків. І ще дуже важливий момент, я погоджуюсь, корупція, так, все рейдерство, проте в Україні немає чітких прозорих правил гри, які важливі для бізнесу. Тобто законодавчо закріплених і гарантованих системою судочинства, незалежною системою судочинства, правил гри для бізнесу. Ви бачите, зараз реформи в судовій системі, і дуже багато, фактично всі посли країн ЄС, в тому числі і Канади, назвали, що ця реформа призведе до узурпації судової системи, до узурпації влади саме, і в тому числі і прокуратура. Це відповідь, чи прийдуть інвестиції, які, про які інвестиції ситуації можна тут говорити. Якщо навіть на Заході вже одразу нам відкритим текстом говорять, більш того, говорять про те, що, будь ласка, давайте хоч зараз починайте боротися з корупцією. А ми одразу кажемо про те, що ми самі знаємо, коли нам з нею боротися, ви нам краще допомагаєте грошима. Я нагадаю всім нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі, телефонуйте на безкоштовний номер, а також ставте свої питання на сторінці телеканалу «Київська Русь». І як пропонував спочатку одразу і Андрій Дацюк, і Валентий Гайдай, одразу, що стосується земельної реформи, земельних питань. І ось тепер пропоную поговорити про землю. Обмеження на продаж землі іноземцям не вплине на співпрацю з МВФ, Світовим банком чи іншими міжнародними партнерами. Про це під час брифінгу сказав міністр розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства Тимофій Милованов. Нині у Верховній Раді
сьогодні є кілька альтернативних законопроєктів щодо ринку землі. І пан Милованов прокоментував один із цих документів. За його словами, дуже важливо, аби ринок землі в Україні був детінізований. Нагадую, у Верховній Раді зареєстровано вже 11 законопроєктів щодо обігу земель. В одному з них передбачено заборону на продаж землі іноземцям, іноземним компаніям та компаніям, серед власників яких є іноземці. Ця норма діятиме до 2024 року. Там їх багато альтернативних законопроєктів, але один із них надає обмеження для юридичних осіб з іноземними бенефіціарами. Це означає, власник є іноземець. До 2024 року вони не можуть купувати землю. По-перше, що таке обмеження створює? Воно дає певний період українському бізнесу і українським власникам і людям, просто громадянам, купити землю, розвити свій бізнес на землі, якщо вони хочуть це, і потім, можливо, залучити інвестиції іноземні. Але воно також і обмежує зростання ціни на землю. Тобто є плюси і мінуси. Для когось є плюси, для когось є мінуси. Наприклад, для власників землі ціна буде зростати не так швидко, і в цьому є мінус. Для інвестицій, в залежності від типу, теж може бути мінус, що інвестиції будуть не такі великі. Але є плюс, що українські фермери можуть мати більший період, щоб стати на ноги, да? Якщо вони вже не стоять на ногах. Ну, хтось стоїть, а хтось ще може себе побудувати за ці 5 років. Ця практика не дуже відрізняється від тих практик, які існують в певних країнах. Але це вибір українців. Це вибір парламенту, українці обрали парламент, і це право і відповідальність парламента, і уряду разом вибрати модель детінізації. Давайте зараз дізнаємось, що про ймовірну продаж землі іноземцям думають українці. Наші журналісти вийшли на вулиці столиці, аби розпитати людей, чи варто, на їх думку, впускати іноземних інвесторів на вітчизняний ринок землі. Я вважаю, що це було б корисний чинник для України. Тому що вони прийдуть зі своїми технологіями, тому що це підвищить ефективність користування цією землею, а отже, це дасть користь всім нам. По-моєму, вона давним-давно вже продана. І тут питається оформити це саме. Офіціально. Продаж – це заробляння коштів. А земля дана людям для того, щоб її використовувати благодатных целях. Да, это может принести деньги, но мне кажется, лучше землю в свое благо использовать. То есть, чем продавать этим. Да, деньги принесут, и деньги потратятся, и все. Мне это совершенно не волнует, не интересует. У меня ничего нет, ни кусочка, ни земли. Поэтому... Я иноземец. Я гражданин Канады. Я родом из Украины, но у нас вся земля належит королеве. Рынок земли есть. Великий ринок, але люди орендують землю. Важно, щоб вопрос вирішився так, щоб це все осталось в стране. Ми почули людей, і, будь ласка, ви вважаєте, що саме за рахунок землі, можливо, уряд зараз хоче підняти до 5% ВВП і навіть знизити темпи інфляції? Ну, на рахунок темпів інфляції вам не скажу, а от на рахунок зростання ВВП так може бути залучення іноземних інвестицій, зокрема. І взагалі вважається, що ринок землі, він прискорить розвиток економіки. Проте тут є дуже багато ризиків. От насправді канадійський українець, він правильно, таке не лише в Канаді, але й в Великобританії. Це так звана британська співдружність. Це підхід, за яким справді, як у нас і за Конституцією, земля і надра належать народу України. Так? І тепер, чи не порушимо ми Конституцію, якщо будемо продавати землю іноземцям, які не належать
до народу України. Це перше питання. Друге питання. На території України це 30% чорноземів планети. Більше 30, там 32-33%, точно я вам не скажу, ну третина. Така, ну якби невелика територія. Найдорожча земля в світі. Найдорожча, це чорноземи. І тут виникає сільськогосподарське призначення земля. І тут виникає питання, чи зацікавлені ті ж самі транснаціональні корпорації і зарубіжний капітал, щоб отримати під контроль цю землю. Так, безумовно. Питання, і ще одне питання, що робити з надрами? Тому що, так, є земля, сільськогосподарські угіддя, а є надра. І, безумовно, логічно, що надра все рівно залишається власності народу України. Там, якби у вас там пів метра землі ви користаєтеся, якщо там знайдуть нафту, то вас попросять з відповідною компенсацією і будуть там видобувати нафту чи газ. Але спробуйте посунути звідти з цієї землі транснаціональну корпорацію з штаб-квартирою в Нью-Йорку, яка лобіює свої інтереси, витрачає багатомільярдні кошти, витрачає, бо фінансово-промислові групи в Україні, які лобіюють свої інтереси, проплачуючи і створюючи певні політичні сили, які потім проходять до Верховної Ради України. Тут є багато механізмів, які не дозволять повністю реалізувати оці конституційні принципи. Тому ось ця ідея по тому, що йде оренда землі, право на користування землею, але не передання її у власність. Американський досвід говорить, Сполучених Штатів Америки, що так, земля може бути власністю. Там доходило до того, що, наприклад, я спілкувався з громадянами Сполучених Штатів Америки, наприклад, чи є трамваї там в Нью-Йорку. Так, ну, переважно наземний транспорт автомобілі і підземний транспорт метро. Чому? Тому що компанії, великі автомобільні виробники свого часу скупили всі трамвайні лінії. І потім, хлопці, давайте пересідайте на авто Ford там, чи Cadillac, або їсти в підземці. Тому ось так стимулювали навіть купівлю автотранспорту. А в Україні, в наших умовах, іще є одне питання. Чи буде цей ринок конкурентним для українців? Якщо заробітна плата, яка у нас заробітна плата мінімально прогнозується в бюджеті 2020, 4700 гривень. Яка у нас зараз пенсія у багатьох пенсіонерів на селі? 2500 гривень. Можливо, хтось заробив за десятиліття праці 3000 гривень. І бабусі можуть запропонувати $2000 за гектар чорнозему. І дуже цікавий момент, що в Польщі не чорнозем коштує $8000 приблизно. Тут це мають бути аукціони. Чи буде це конкурентний ринок землі, коли у бабусі запропонують за 5 гектарів землі за пай $10000? Вона прорахує, що це додаткова пенсія їй, така ж сама пенсія ще на 10-15 років. Вона прорахує, що до кінця її життя приблизно вона отримає подвійну пенсію. Що ж, для неї це непогано. А ті відсотки по паям, там, що дають там, мішок овса там, чи щось іще, ну, в залежності від орендарів, як там у них бізнес іде. Так виникає питання, чи буде це конкурентоспроможно? Чи зможемо ми, українці, на аукціонах придбати цю землю? В законопроектах передбачено, що першочергово люди, які користуються землею, українські громадяни, матимуть пріоритет. Проте, коли зайдуть компанії, юридичні особи, зареєстровані в Україні, резиденти, так, тут, але з іноземним капіталом, то їхні можливості будуть безмежними. І при низькому рівні життя в Україні, ми кажемо про валовий внутрішній продукт, прекрасно. А тепер ми запитаємо рівень життя населення і наскільки зростання валового внутрішнього продукту вплине на купівельну спроможність населення. Тому що ми можемо багато чого говорити. От у нас курс гривні посилився. Посилився, безумовно. У нас гривня зараз 25 гривень за долар. Зачекайте, так. А індикатором цієї штучності ціни ж не впали. Купівельна спроможність, навпаки, виросли. Купівельна спроможність громадян не змінилася в напрямі покращення для громадян. Це говорить про те, що справді це є штучно. І в цих умовах дозволити ось ринок землі в тому випадку, коли от законопроект «Слуги народу», який обговорювався, до 15% земельних ресурсів області в одні руки. Ну,
Ну, то вибачте. Я скажу, що фактично десь 5 людей в Україні мають такий ресурс, щоб скупити всю землю України. Добре, 8. Якщо, наприклад, це Туреччина або там, Китай і Сполучені Штати. Або транснаціональні корпорації, які має Китай. Майже це одна транснаціональна корпорація по тим діючим цінам, які зараз є. І при той бідності народу так. нашого, тобто це взагалі одна транснаціональна і корпорація. Чи може бути, ми говоримо про демократію участі, про децентралізацію, так? Про участь, демократію участі, коли громадяни, там держава в смартфоні, інші моменти. Чи можлива справді демократія, коли земельні ресурси не будуть належати громадянам України? Чи не буде впливати цей факт на політичний процес? Моя відповідь – буде впливати. Чи Давайте зможе? Послухаємо ще думку так. пана Валентина, що стосується саме цих 11 законопроєктів. Ну, як я бачу, я зараз бачу, що дуже великий опір з боку пересічних громадян, з боку практично всіх політичних сил, окрім «Слуг народу», і навіть у «Слуг народу» є впевнений розкол з приводу цієї думки щодо відкриття ринку землі. Ну, але ж я бачу, що вони хочуть зараз і 11, і 28, будь-скільки законопроєктів зробити, аби все ж таки відкрити цей ринок землі для продажу під будь-яким предлогом. Так, дивіться, тут потрібно деякі акценти розставити. В принципі, колега це зробив дуже фахово, я лише хіба що доповню, тому що про статтю на 99 я з ним погоджуюся. Дивіться, чому так активно зараз лобіюють ринок землі? Та? По-перше, це дійсно джерело надходжень до бюджету, колосальне джерело, де можна деякі залатати дірки. Так, я якраз хотів про це сказати, що так можна зробити лише один раз. Як сказав хтось із великих світу всього, да, і ще давно-давно, що земля – це такий ресурс, який Бог знову не виробляє. Це, його не можна знову виробити, землю, так? От, тому, безумовно, це продаж землі, якщо він здійсниться, так? Це буде лише один раз. Ну, безумовно, там можна зробити там потім реприватизацію, але ж, вибачте, ну, тоді в якому стані ми будемо виглядати перед світом, так? Тоді вже ні про які інвестиції вже мови йти не буде, так? А якщо ми потім зробимо реприватизацію. Це перший момент, тобто це джерело надходжень до бюджету. Другий момент – це лобіювання Заходом, зокрема МВФ. Тому що ми повинні розуміти, що МВФ нам буде давати гроші не просто так. Раніше він нам диктував, які в нас повинні бути тарифи. От, тепер він нам диктує, який у нас повинні бути ринок землі. Відкритий чи закритий. Тому, безумовно, зараз ми свідки того, що такі законопроекти і лобіюються більшістю, монобільшістю, так і, власне, урядом. Дійсно, це може призвести до того, що українці, селяни, вони просто позбудуться права на землю і власності, ну, по суті. Мені, знаєте, от, коли я говорю про ринок землі, я згадую чомусь Річ Посполиту, яка там, її територія була поділена між магнатами. Там Острозькі, там мали там стільки землі, там Калиновські стільки, там і так далі. Да? Тому, знаєте, мені не хочеться, щоб Україна також нагадувала Річ Посполиту, де, знаєте, будуть окремі там земельні наділи належати, можливо, там 10, максимум 15 корпораціям. І фактично простий селянин, фермер, він не буде власником землі. Можливо, там по документам, можливо, там де юра, але не де-факто. Щодо іноземців, ми повинні теж розуміти, що це лише балачки. Так, іноземний інвестор не зможе поки що купити землю. Але що йому зважається зробити через підставні фірми, наприклад? От. І тут був у нас дозвонювач, який казав, що не можна там продавати землю росіянам. Тут же ж, ну, добре, це питання дискусійне, можливо, і не можна. Але немає ж також гарантії, що ті самі російські фірми не куплять. Скажу, ну, да. Так, Росії тим паче, що російський бізнес нікуди не надівався. Це, можливо, я для когось відкрию Америку, але російський бізнес за останні 6 років нікуди не дівся. Можливо, дійсно, там
скоротилися об'єми там торгівлі з Росією, так? Але й досі вона головний інвестор в нашу економіку, або один з головних. От. І так само і з ринком землі. Нічого не заважає росіянам через підставні фірми купити у власність українську землю. От. Я не розумію тут, ну, вірніше, я розумію, я вже про це казав, чому, власне, хочуть відкрити цей ринок землі, так? Але ж дивіться, що зараз забороняє навіть західному інвестору чи будь-якому іншому прийти і взяти в оренду землю? Да нічого не забороняє. Бери в оренду землю. Тим паче, ти ж береш не на рік, не на два, а на десятиліття. Я ж так розумію, ви саме сказали, що є якісь, можливо, це вимоги МВФ. Правильно. Але ж я думаю, що насправді це не вимоги МВФ. Насправді МВФ все одно, яким чином український уряд віддасить ті гроші, які зобов'язуються віддати. Їм головне, щоб віддали, правильно. А це і зростання подальших тарифів, відкриття ринку землі, можливо, приватизація атомної енергетики, залізниці. Ну, це вже в подальшому, так. Так, воно от. Все... Тобто, якщо все-таки до ринку землі повертатися, ну ніхто ж не забороняє іноземцям брати в оренду і, будь ласка, ну створюйте там якісь агрохолдинги, фірми, будь ласка. Ні, їм треба саме продаж, тому що вони хочуть позбути українців, позбавити, я перепрошую, українців права володіти своєю землею. Давайте власне почуємо нашого телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі, задавайте питання. Добрий вечір. Добрий вечір. А я можу запитати? Добре, добре. Так, звісно. Ми чуємо вас. Добрий вечір. Я хочу запитати. Таке питання мене цікавить. Скажіть, будь ласка, звичайно, мораторій буде зняти і земля буде продаватися аж у жовтні місяці наступного року. Але мене цікавить таке питання. Якщо є земля в мене, да? Ну, верніше, на мене, моїй сестрі, але вона мене запросила, щоб поспілкуватися з вами. Я хочу вас запитати, бувають такі ситуації в сім'ї, що безвихідне положення, от безвихід, знаєте, хвора внука, хвора дитина, ще щось таке, що, ну, аж ані звідки немає можливості взяти кошти, так? От це тільки один розрахунок на землю. І практично в нашому селі один фермер, і от особисто моєї сестри земля, вона в оренді до 27-го року. І він каже, а що ти в мене хочеш? Твоя земля в мене в оренді до 27-го року. Якщо будуть порушення з мого боку, ну, тобто з боку орендаря, да, то тоді можемо ми з тобою рішати питання через суд. Для чого це питання? Потрібні кошти. Дякую. Дуже багато таких питань. Насправді ми про це і кажемо, що люди зараз в Україні дуже бідні. Дуже багато людей, у яких немає грошей на лікування своїх дітей, своїх близьких. І насправді зараз умови по оренді земель, тих самих пайов, ну, дуже безвихідне положення у селян. Власне, цим і користуються і влада, і західні корпорації. Вони розуміють, що населення просто збожило за останні роки. І вони, знаєте, ну, знову ж таки, там, я вже там порівнював там, із часами Речі Посполитої, там, коли там були залежні селяни, да? Я хочу знову таку провести певні такі епітети. От порівняти, як купляли англосакси у індіанців землі, да, там за намисто, наприклад, там і ще за щось. Острів Манхеттен, да, там. Що ми зараз можемо, скажімо так, запропонувати от жінки, у якій зараз горе, у неї там хворі родичі. Жінка, що може зрозуміти, зараз треба зробити, скажімо так, уряду? Що зараз потрібно зробити уряду, щоб допомогти ось там саме таким людям? Розумієте, я безумовно розумію проблеми українців, і тут дійсно мій колега наводить приклад бабусі, от у якої там пенсія там, ну, максимум там 3000 гривень, і то це ще треба заробити таку пенсію жалюгідну, яка все ж таки. Так. Тут і пропонують там, там $2000, наприклад. Це для неї це величезні кошти, це 50 тисяч гривень.
2000 доларів. Вона, звісно, що вона погодиться купити. І це чудово розуміють західні інвестори, які тиснуть на українську владу через різноманітні інституції, такі як МВФ, як Європейський банк реконструкції та розвитку і інші. Вони чудово розуміють, що Україна така тепленька, що її зараз можна за безцінь фактично купити. Так, а коли йде розвиток, от ви кажемо, реального сектору економіки, коли йде паралельно купівельна спроможність, і що люди можуть купувати, і в них добробут зростає, так, рівень добробуту, то вже людина дешево землю не продасть. Розумієте, тут же питання не в тому, є ринок землі. Правильно колега говорить, що земля продається один, все, ви продали. А і ще, я трошки поглиблю вашу думку. Я поглиблю вашу думку. Проблеми вони завжди будуть. І питання не обов'язково ринком землі. Рівень життя людей, щоб вони могли лікувати своїх дітей, наприклад, це і медична реформа, правильна медична реформа, так? Це і підняття рівня життя іншими економічними реформами, так? Це створення робочих місць, знову ж таки. Але експерти, дивіться, я зараз хочу відповісти на запитання нашого телеглядача. Тому що я розумію, якщо ми зараз будемо говорити про перспективу там 5, 6, 10 років, я зрозумію, що навіть, наприклад, ці родичі близькі, які хворіють, яким треба допомога саме зараз, їм нема коли чекати. Тому я вважаю, що уряд, що треба зробити уряду? Уряду, перш за все, треба переглянути умови оренди саме таких договорів. Навіть, можливо, поступити дуже жорстко, але ж навіть їх скасувати. Більш того, саме ці земельні паї, чому вони зараз не продаються? Вони можуть, наприклад, земля, якщо вона особливо сільськогосподарського призначення, її можна продавати в нотаріусі. Якщо це під садівництво, її можна. Під забудову також саме можна. Чому, наприклад, не можна зробити уряду реформування в земельній саме сфері, щоб ці паї можна було б перевести, наприклад, під ОСГ чи під садівництво. Тобто одразу у українців стала би така змога цю землю продати, ну, скажімо так, навіть тому самому фермеру, але ж значно дорожче, чим він зараз нею користується. Тобто я бачу зі свого боку, що саме уряд і діюча влада, і також саме і минула влада могла би зробити на ринку землі набагато більше для кожного українця і для селян, чим просто використовуючись тим, що бідний народ, якого вони і довели до цього, до ніщити, зараз просто хочуть використати і продати цю землю. Так великі компанії переводять цільове призначення землі. Є така практика. Так, але ж зараз у нас чомусь вони кажуть, ні, ми можемо зробити таким чином, ми можемо тільки продати землю, ваш пай, але ж перевести, наприклад, під інше цільове призначення, ми такого права вам не будемо надавати. І в продовження цієї теми. Так, секундочку, але ж є ідея самого банку земельних ресурсів і того, що, наприклад, що людина отримує, купує право користування землею. Так, селянин, людина, яка має пай, продасть. Проте юридично це буде власність народу України, це буде уже державна земля, яку інша там компанія, там, чи фізична, чи юридична особа отримала право користування даною землею. Все. Це дуже така юридична тонкощі. Оцей британський досвід. Чому би ні? В наших умовах тоді зовсім інші будуть правовідносини. Є такий досвід і, наприклад, країна Ізраїль, яка зараз є війна, яка постійно воює, і 90% землі знаходяться в державної власності. От приклад. Більш того, скажімо так, знаєте, як іронія долі, зараз у нас війна на Донбасі, і це ніяк не зупиняє владу щодо продажу землі. І я почув дуже цікаву думку від однієї людини, яка знаходиться під той бік, скажімо так, на лінії протистояння, яка каже, ви бачите, Іван, зараз ви продасте землю українську, а ми зараз її
боронимо, розумієте? Ну, тобто, це іронія долі. Тобто, дійсно, вони кажуть, то, що зараз у нас от на Донбасі, ви ніяк не зможете продасити нашу землю. Тобто, а ви зараз хочете продасити українську. Так що зараз ви захищаєте? Тобто, дуже багато суперечок. Ми зараз, українці, українська влада, не даємо нашим українцям, пересічним громадянам перевести, зробити зміну цільового призначення з цих паїв, щоб надати можливість тому самому фермеру, цієї жінки, продати набагато дорожче. І він купить, тому що це його бізнес, власне. Та? І ця земля не піде, скажімо так, ні на Туреччину, ні в Америку, там нікуди. Йому доведеться також переводити цільове. Він же буде її обробляти як сільськогосподарство. Тут вже такі особливості. Дуже прикро, що влада досі не хоче робити справжніх реформ, які направлені на покращення життя кожного українця. Може, просто в неї немає для цього реальних підстав, тому що на неї тиснуть із Заходу. Ми повинні розуміти, що за останні років 5 наші владні еліти доволі залежні від Заходу, від того, що вважають у Брюсселі чи Вашингтоні. Тому, безумовно, вони... І ми, власне, втрачаємо свою суб'єктність, да? От, і залежні від думки західних корпорацій, західного бізнесу і так далі. Вони лобіюють тут свої інтереси. До того були залежні від Москви, наприклад, коли міністрів ставили російських громадян, міністр оборони там і так далі, три російські громадяни. Давайте, у нас вже залишилося обмаль часу, 15 хвилин в прямому ефірі, а ми переходимо до наступної теми. Офіс президента вимагає від кількох депутатів «Слуги народу» пройти детектор брехні. Зокрема, це стосується парламентарів, які є членами фінансового комітету Верховної Ради. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат від «Слуги народу» і заступник голови фінансового комітету Олександр Дубінський. Він розписав ситуацію детально і заявив, що сам готовий пройти детектор брехні. Общался с руководством партии «Слуга народа» и выяснил, что офис президента действительно настаивает на том, чтобы все депутаты партии в финансовом комитете Рады прошли детектор лжи. Причина обращения в офис президента нескольких депутатов, которым не понравилось голосование членов комитета, где было принято решение об уничтожении монополии на оценочную деятельность так называемых площадок и оценка, демонополизация рынка госзакупок через систему Прозора. Я со своей стороны готов пройти исследование на детекторе о том, получал ли я деньги за голосование по площадкам оценщиков и Прозора. Однако, раз уж кто-то берет на себя смелость выдвигать такие обвинения, считаю, что детектор лжи должны пройти и сотрудники Офиса Президента, и депутаты, которые находятся среди авторов самых скандальных и сомнительных законопроектов этого созыва. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте на безкоштовний номер, а також ставте свої питання на сторінці телеканалу «Київська Русь» у Фейсбук. Ми тільки почули пана Дубінського, який закликає деяких депутатів Верховної Ради пройти, саме від його політичної сили «Слуг народу», пройти поліграф. Як вважаєте, пане Андрій, чи є це акт недовіри з боку своїх колег? У Леоніда Черновецького, коли в нього був банк, тут Правексбанк, так, у нього також співробітники мали проходити перевірку на детекторі брехні, на поліграфії. Там є особливість. Насправді перевірка проводиться, проте сидить експерт біля де, і він робить висновки. А відповідні діаграми, там графіки, вони надаються як замовнику, щоб підтвердити висновки, так, цього ж експерта. І інколи люди, які перебувають, по-перше, вони можуть мати нестабільний психоемоційний стан в цій ситуації, що може вводити в оману і експерта, і саму апаратуру. Друге питання, що при належній підготовці можна обійти детектор брехні. Можна. Потрібно, відповідні методики є, при певній підготовці можна обійти. І третє питання. Людина, як експерт, яка працює з детектором брехні, це людина все ж таки з своїми інтересами і вона суб'єктивною оцінкою. І ніхто не дав гарантію, що ця людина буде упередженою чи неупередженою.
Тому у нас детектор брехні при реформуванні структур сектору безпеки, при атестації, переатестації, при ось ці роки, при реформуванні очищення тої влади, силових структур, завжди от у нас були, проходили детектор брехні. І ви знаєте, багато представників генералітету все ж таки успішно проходили. Тому, відповідно, то корупції, ну, що у нас не було, так, безумовно. Я роблю на підставі цього висновок, що корупції в Україні в системі правоохоронних органів не було, правда? Тому що, ну, хто був корупціонером? Дільничий, як правило. Вони ж на місцях здійснювали корупційні діяння. А генералітет, вищий керівний офіцерський склад, ну, вони однозначно не були причетні до таких дій. Тобто, сам поліграф, він не дає 100% гарантії. Тому ось такі обмеження, про які я вам казав, цього ж поліграфу. Тому що все ж таки оцінює людина. А далі замовником також є, замовниками є також люди. Хто дав гарантію, що в суспільстві потрібні люди, яких не бажано прибирати, лояльні, потрібні для чогось, для цієї політичної сили, їхні результати на детекторі брехні просто будуть інтерпретовані так, як потрібно. Ніхто тої гарантії, що цього не відбудеться, не надасть. Тому я це сприймаю як свого роду чергову фішечку влади. Тобто, знаєте, от фішечки. Ми от інформаційні приводи, які ми будемо обговорювати. Давайте почуємо зараз нашого телеглядача. Ви в ефірі, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Задавайте питання. Я хотела бы, чтобы меня по поводу земли. Давайте. Я не хочу, чтобы землю продавали, но мне хотелось бы, чтобы наше правительство пересмотрело то, что наши арендаторы, которым мы свою землю отдали, так вы вот предыдущий женщина говорила, что она хочет продать, ей нужны деньги на лечение. Мне деньги, например, не нужны на лечение. Я хочу, чтобы человек, которому я дала свою землю, чтобы он действительно принял эту землю, потому что я живу в Херсонской области, у нас черноземы, урожаи очень хорошие. Они нас обманывают. Зараз дякую, дякую. Ну, все ж таки, бачите, що людей цікавить, ви розумієте, да? Так. Питання правовідносин, роботи судової системи, роботи системи, правової системи, наскільки, якщо вона належним чином не працює, то права громадян не будуть захищені. І коли права громадян не захищені, тоді ми повертаємося до часів Януковича, коли рівень довіри до правоохоронних органів, до системи правозахисної системи, системи судочинства, він падає. Напередодні повалення режиму Януковича цей рівень довіри був надзвичайно низьким. Це, знаєте, я порівнюю з каструлею. Ну, зараз ще нижче, тому що... Зачекайте, от ви зверніть увагу. Все гірше увагу. І гірше чомусь. Знаєте, коли... Більше демократії, більше менший рівень довіри. Дивіться, і ще важливий момент. Це, знаєте, є суспільне невдоволення, яке може довестися до точки кипіння. Тоді створюється революційна ситуація. Чи це до цього в цих умовах потрібно доводити? Навряд чи це потрібно робити. І коли у нас виникають питання з реформуванням Верховного суду України, так, коли скорочується кількість суддів, і коли люди не можуть дійти, це вища судова інстанція для громадян України, є Конституційний, є Верховний суд. Так в питаннях правовідносин, цивільних правовідносин, зокрема, кримінального провадження, то Верховний суд України – це найвищий суд, який може лише існувати в Україні. І дуже багато людей, там ціла черга, дуже довгий період розгляду. І якщо прибрати половину суддів і питання, як інша половина залишиться, чи не будуть вони відповідно зав'язані на суб'єкта прийняття управлінського рішення, кому залишитись, кому не залишитись. І коли ми таким чином підпорядковуємо собі судову систему на рівні Верховного суду, а там оскаржувати рішення Верховного суду в системі судочинства в Україні вже немає де і ніяк, то в цій ситуації чи не створимо ми оті передумови для
наростання точки кипіння, пане Андрію, того, що зараз, незадоволені зараз, громадяни. Зараз всі посли західних країн вже сказали з приводу судової реформи, що це узурпація влади, що це неможливо. Так? А знаєте, на що б'ється? Що людям сподобається, людям скажуть, о, дивіться, в суді велика зарплата. Я вам даю гарантію, що пояснення буде таке. У суддів величезні зарплати. Люди, подивіться, ми зменшимо їх кількість, Андрій, давайте ми, і все. Так, давайте ми повернемось. Я вважаю, що ми відповіли на питання нашого глядача з приводу, що насправді чомусь нашій владі краще і швидше відкрити ринок землі, все продати, і ніж створити нормальні умови для правовідносин між Україною, тому, державою і так далі. Найлегший варіант наповнення бюджету. Найлегше і найшвидше. Да. Але ж я вкотре повторюю, це можна зробити один раз. Все. І потім назад дороги вже практично немає. Ну, можна, але це налякає всіх інвесторів, які тільки можливі. Валентине, а питання, ви згадували конець польських, можна так, російських магнатів згадати. Можна. Але скажіть, будь ласка, а населення України, сільське населення України в той період, в якому воно стані перебувало, коли магнати володіли землею? Це були кріпаки. Тоді було кріпосне право. В Речі Посполиті не так яскраво, як це було в Росії, в Московії, але тим але не менше все ж були, такі да, козацькі повстання, дані, да, селянські давайте повстання. Давайте тепер повернемось до питання саме детектору брехні. Чому зараз це піар-хіт, чи все ж таки між слугами народу є якийсь розкол? Будь ласка, те, що фракція чи монобільшість «Слуги народу», вона не одноманітна, це факт. Там є різні сфери впливу, і це така доволі розмаїта палітра політична. На різних сфер впливу і груп впливу і так далі. Це безумовно. Щодо ініціативи перевірки на детекторі брехні, це, знаєте, ну такий собі найпримітивніший популізм, який тільки можна... Піар-хіт, скажімо. Так. Ну, давайте, популізм, добре. Навіть популізму ніякого не має. Піар-хіт, популізм, знаєте, ну, тому що, вау, всі почули гарне слово «детектор брехні», і сприймають це як якийсь, знаєте, найвищий разум, який може виявити брехуна. От він точно бреше, а цей ні, цей святий. Ні, перепрошую. Це всього-навсього програма зі своїми вадами, зі своїми мінусами. Як вона взагалі діє? Детектор брехні, він реагує на соматичні, тобто тілесні інстинкти людини, і інстинкти його нервової системи на певні зовнішні подразники. В нашому випадку це питання, які йому задають при перевірці на цьому самому детекторі. От, у людини може бути занадто частий пульс, потливість, подергування пальців і так далі. І це все фіксує цей детектор, розумієте? І відповідно, якщо у людини саме по собі ну, така структура організму, що у нього там пульс занадто частий, то або буде здаватися, що так, він завжди бреше. Завжди. Тому перевірити доволі часто, чи бреше людина, чи ні, неможливо, по суті, неможливо. Тим паче, дійсно, сказав правильно колега, що можна обійти цей детектор, можна підготуватися, можна прийняти якесь заспокійливе перед проходженням цього детектора, да, розумієте? Тобто, взагалі не реагувати на нього. Ну, собі ви стабільно будете. Згадайте, як Порошенко хотів, щоб його перевірили на детекторі брехні. Ну, це неможливо. Я повторюю, що це не якийсь вищий разум, який може точно виявити, чи бреша людина, чи ні. Це залежить від кількох факторів. Яка у людини нервова система, от, як вона реагує на ті чи інші подразники і так далі. Там є контрольні питання для того, щоб зменшити ризик цього. Проте люди можуть бути різні. Інколи в такому собі пограничному психічному стані люди, які проходять перевірку, може попросити воду випити, так, і ковтну, був випадок, коли ковтнула ложечку людина прямо. Ну от уявляєте собі, який психічний стан може бути у людини, коли перевіряють, коли тим більше це без підготовки, відразу вас туди посадили і вам кажуть, ваше майбутнє буде залежати від того, як ви дасте відповідь на ці питання. Так, контрольні питання, там всі ці речі, спочатку там запитають, як вас звуть. Якщо дуже швидко, то можна забути навіть, як твоє ім'я. Ти Петя, Вася, так? Так, тобто... З перепугу, з переляку. О, я не пам'ятаю вже свої прізвища. Знаєте, у нас просто якусь західну моду десь почули, там, о, детектор брехні, давайте сюди. Там потім давайте створимо там багато антикорупційних органів, і будемо боротися з корупцією і так далі. Підійшов
з кінцем. А зараз настав час прощатися. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм-аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу. Також долучайтесь до нас у Фейсбук, Інстаграм, Твіттер та Ютуб. А в прямому ефірі зустрінемось вже завтра о 19:00. Не перемикайтесь. Попереду багато цікавого. На все добре.